наш культурний продукт – це вистава інклюзивна для дітей з вадами слуху і без. Учасники цієї вистави мають інвалідність по слуху, частково це просто талановиті діти, творчі. Ми плануємо показати виставу, над котрою ми будемо працювати з 4 серпня по 21 в Театрі юного глядача. Вистава буде під назвою «Чаклунки-дивачки». Авторка і драматургиня цієї вистави Світлана Конашук. Вона розкаже про це більш докладно. В цій виставі 20 серпня о 15:00 ми будемо раді бачити всіх гостей, хто захоче прийняти участь і висвітлити цю подію. Як громадське об'єднання, котре допомагає дітям з інвалідністю по слуху більше 4 років, ми бачили, як наші діти талановиті. Ми бачили, як вони ростуть, як змінюються їхні можливості. І ми хотіли, щоб ці можливості побачили інші люди, щоб вони зрозуміли, що немає нічого неможливого. І навіть якщо ти не отримав можливості чути світ, то ти можеш пройти шлях і розказати світу, як це жити в світі тиші, який треба зробити крок і на що треба зважитись, щоб цей світ почути.